Параграф тринадцятий відома і чута в усіх кінцях землі або пам'ятники найвизначнішим діячам Київської Русі та галицько волинської держави. Чому княгиню Ольгу та князя Володимира шановують як святих? Ви вже знаєте, що першу державу на наших землях чужоземці знали під назвою Русь. Так називав її і Літописець. Від літописної назви держави із центром у Києві історики утворили назву Київська Русь. Уже за перших князів Київська Русь стала однією з найбільших держав Східної Європи. Єдиною жінкою, якій випало тримати державне кермо за тисячолітню історію держави на наших теренах, була княгиня Ольга. Вона почала володарювати в Києві 945 року. У 957 році княгиня Ольга здійснила подорож до царгорода, столиці Візантійської імперії. Причини візиту літописець убачав у прагненні Ольги охреститися. Щоправда, більшість сучасних учених істориків вважає, що Ольга вирушила до Константинополя вже охрещеною. Цим і пояснюється той пишний прийом, який влаштував для неї імператор Візантії. Для літописця княгиня була передвісницею християнської землі, як вранішна зоря перед сонцем і зірниця перед світом, адже обрала релігію, яка незабаром стала державною. Справу запровадження християнства як державної релігії здійснив її онук князь Володимир Святославович. Ольга одна з найшанованіших у християнстві святих. Пам'ятник їй у Києві, який бачите на ілюстрації, уперше був установлений 1911 року. Поряд з постаттю Ольги на постаменті споруджена постаті Кирила та Мефодія, так автор пам'ятника, скульптор Кавелерідзи. Сповнив його символічним значенням суголосним оцінці літописця. Щоправда, 1919 року пам'ятник пошкодили вандали, а 1935 року цілком демонтували, відновили пам'ятник 1996 року. Князь Володимир посів великокнязівський стіл 980 року і правив державою впродовж 35 років. Найважливішою справою Володимира стало запровадження 988 року єдиною спільною для всієї держави релігії християнства. У провадження християнства літописець пов'язав із походом Володимира на грецьке місто Херсонес Корсонь у Криму, що належало тоді до візантійських володінь. Змусивши мешканців міста відчинити браму, Володимир звернувся до володаря Візантії з вимогою віддати йому за дружину їхню сестру. Охрестившись у Херсонесі та одружившись з Анною, так звали Візантійську принцесу, Володимир повернувся до Києва і почав уживати заходів для хрещення киян, що започаткувало справу прилучення до християнства всієї країни. Володимир послав посланців своїх по всьому городу, говорячи якщо не з'явиться хто завтра на ріці, багатий, чи убогий, чи старий, чи раб, то мені той противником буде. І це, почувши, люди, з радістю йшли, радуючись і говорили, як би все недобре було, князь і бояри усього б не прийняли. А на завтра вийшов Володимир із священниками, цесарицинами і корсунськими на Дніпро. І зійшлося людей без ліку, і влізли вони у воду, і стояли ті до шиї, а другі до грудей. Діти ж не відходили од берега, а інші, немовля, держали. Дорослі ж бродили у воді, а священники стоячі молитви творили. Коли в Києві постав Софійський собор. Собор Святої Софії збудовано в часи, які визначають як період розквіту держави із центром у Києві. Володарював тоді син Володимира Великого князь Ярослав. Він залишився в пам'яті нащадків миролюбним, розважливим і тихим князем, який до книжок виявляв завзяття, часто читаючи їх і вдень і вночі, за що й був пошанований іменням мудрий. Про історію храму довідуємося з літопису Повість минулих літ, де під 1037 роком є запис. Заложив Ярослав город Великий Київ, а в города сього ворота є золоті. Заложив він також церкву Святої Софії при мудрості Божої. Софійський собор був найвеличнішою спорудою Києва часів Ярослава Мудрого. Споруджену з каменю церкву увінчували 13 бань. Оточували з трьох боків два ряди відкритих галерей, із заходу до собору було пробудовано дві башти із широкими гвинтовими сходами на другий поверх храму. Собор був однією з найбільших будівель свого часу. Загальна ширина храму 54,6 метрів, довжина 41,7 метра, заввишки він сягав 28,6 метрів. Таких великих церков, як Софія Київська, не будували тоді навіть у Візантії. Грандіозні розміри пояснюються тим, що Софійський собор будували як головний храм держави. У ньому мали відбуватися не лише богослужіння, а й найурочистіші державні церемонії, сходження на великокнязівський стіл, посвячення в митрополити, проведення церковних соборів, зустрічі чужоземних послів тощо. Собор був осередком літописання. Тут створено першу бібліотеку. Упродовж своєї історії собор пережив кілька пограбувань, пожежі, багаторічні запустіння, ремонти і перебудови. Унаслідок перебудов XVII-18 століття храм змінився ззовні. Над давніми одноярусними галереями надбудували другі поверхи, а галереї перетворили на закриті приміщення. Над собором звели шість нових бань, і їх стало 19. Баням надали грушоподібної форми, фасади потинькували і побілили, бані позолотили. Внутрішнє опорядження собору лишилося майже без змін. Саме таким зберігся він донині. Софійський собор належить до складу національного заповідника Софія Київська. Він є одним з найбільших музейних закладів України. Ярослав подбав, щоб головний храм держави було прикрашено всякими красотами, золотом, сріблом і коштовним камінням, вражали величні настійні зображення, фрески та мозайки. Фрескою від італійського свіжий називають живопис водяними або на вопняному розчині фарбами по свіжій вогкій штукатурці. Мозаїка – це слово запозичене з італійської мови, у яку прийшло з грецької, де означало святилище мус. Це зображення зроблене з окремих щільно припасованих один до одного різнокольорових шматочків скла, мармуру, камінців тощо. Мозаїчними зображеннями були оздоблені стіни і підлога храму. Мозаїку викладали з різнобарвних шматочків смальти, сплаву, свинцю та скла. Кубики смальти розміром приблизно 1 кубічний сантиметр безпосередньо втискали в сиру штукатурку. З мозаїк Софійського собору досі вражають величні постаті Христа, содержителя та богоматері Оранти. За що зажив вдячної пам'яті нащадків король Данило? Наприкінці ХХ століття почали зміцнюватися князівства, розташовані на Західних землях. Роком 1199 розпочинають історію Галицько-Волинської держави, коли Волинський князь Роман Мстиславович об'єднав Галицьке і Волинське князівство. Добу найвищого піднесення Галицько-Волинської держави історики пов'язують з ім'ям Романового сина князя Данила, 1201 1264 роки. Данило Данила заклав низку нових міст, у тому числі Львів розбудував нову столицю Холм. Неабиякий подив викликає факт, що досяг успіху князь Данило за часів найнесприятливіших, коли вся Східна Європа потерпала від монгольського ярма. Данила Романович наполегливо домагався підтримки в боротьбі проти монголів у європейських володарів. Аби залучити їх до спільних дій, він прийняв королівську корону. Сталося це року 1253-го в Дорогочині. Коронація Данила засвідчила, що саме Галицько-Волинське королівство європейські володарі вважали державою Русичів, Руссю, спадкоємицею Київської Русі. Те, що Галицько-Волинські землі західні сусіди називали королівством, свідчить, що європейські держави визнавали його за правами рівним собі. Яким був Київ за Володимира Великого? А за часів князя Володимира навколо центра Києва було споруджено міцні укріплення, зводився і новий дитинець міста Володимира з трьома в'їздними брамами, до яких прилягали високі оборонні вали. Найвізначнішою спорудою Києва 10 століття стала церква Богородиці Десятина. Поряд із церквою розташувалися розкішні князівські палаци. Саме тут Володимир справляв гучні бенкети, пам'ять про які й досі живе в билинах. На дитинці мешкали і найвпливовіші київські можновладці. Місто Володимира мало кілька вулиць, які пролягали від воріт до центральної площі Бабиного Торшка. Та, хоч як зріс дитинець за часів Володимира, він усе ж таки був лише частиною Києва, нехай і центральною, проте ж ніяк не найзаселенішою. По-справжньому вирувало життя на київському Подолі. Велику частину Подолу займало київське торговище, де сходилися гості, тобто купці з різних куточків світу. Саме на Подолі швартувалися їхні кораблі, бо тут розташовувалася київська гавань.